Реалізацією будівельних матеріалів приватний підприємець Іван Борка займається ще з 93-го. Товар замовляє безпосередньо на заводах по цілій Україні. Та останнім часом з доставкою вантажу виникли певні проблеми. 90% цих матеріалів залізничним транспортом. Заводи не можуть відправляти на станцію Солотвіно-2 вагони. Не приймаються закази на погрузку. Тож, як виявилось, вантажні вагони на станції Солотвино більше зупинятись та вивантажуватись не будуть. Таке рішення прийняла «Укрзалізниця». Підприємці дали заявку на завод. Завод грузив вагони відправити на станцію Солотвино, а комп'ютер їм пише на заводі, вони нам з заводу нам позвонили, що комп'ютер пише, що по технічним причинам станція Солотвино не може прийняти ваш груз. Направляємо вагони на станцію Тересво, і з Тересва вивозимо автомобільним транспортом, що приводить до дуже подорожання всіх будівельних матеріалів, які ми реалізуємо. Можете себе представити, організувати крани, машини, людей вивезти туди, те саме. Дощ іде, цемент в дощі, те саме, знаєте, що те саме тут неможливо вирушати. Чому зупинку для вантажних вагонів тут закрили, підприємці не розуміють. Кажуть, у будь-якому випадку це не на руку місцевим. На даний момент ми користуємося пісками, гранітами, возимо з України, з Києва, з Житомира, з Полону, з Львова. І просто, якщо не робить станція, просто якщо не робиться, у нас великі, дуже великі затрати. Значить, затрати по чому? Треба вже ввести продукцію машинами, да? Якщо возимо машинами, на три рази дорожче виходять. Нам потрібна станція Солотвино. Працюю з багатьма підприємцями в Солотвино і рахую, що станція Солотвино дуже потрібна. Підприємці зробили робочі місця, виробляють бруківку. Багато підприємців. Як можна закривати станцію? Хай подивляться, скільки підприємців, скільки виробляють от плитки, бруківки і все остального. Підприємці переконують, станція не була збитковою, а тому жодних причин для її закриття не бачать. По даним начальника станції, за прошлий рік, за 7 місяців, вони погрузили і вигрузили десь 639 вагонів. Ну, при самих таких помилкових розрахунках, то це десь доход на «Укрзалізницю» около 8 мільйонів гривень. Обурені таким рішенням і в селищній раді. Лист від «Укрзалізниці» про закриття станції надійшов сюди місяць тому. Наша станція працювала справно, постійно, і якщо ми зараз закриємо станцію, тобто не ми, а відповідні служби, так втратять підприємці, втратять мешканці Солотвина і навколишніх населених пунктів, і від того всі ті продукти, матеріали, будівельні вироби, що поступають до нас тими вагонами, вони обов'язково підуть вверх в ціні. Якщо підприємці почнуть закриватись, зменшиться і надходження до бюджету. Робочих місць також поменше, а про відновлення видобутку солі на місцевих шахтах доведеться забути. А такі перспективи були. Є конкретна фірма, є горний відвід, гірничний відвід, де вже спеціалісти дали заключення на можливість видобутку солі. Зараз ведуться ізискательські роботи, потім будуть проєктні роботи, після чого, після закінчення проєкту і проведення експертизи, почнуться будівельні роботи по розбудові шахти. Товарооборот і поставка солі «Укрзалізницею» може досягнути десь приблизно 1 мільйон тонн в рік. При закритті станції майже то тупік. Та Солотвино не єдине селище, де вирішили закрити залізничні станції вантажних перевезень. Всього таких населених пунктів 10. Лист із таким проханням надійшов до голови ОДА від Ужгородської дирекції залізничних перевезень ПАТ «Укрзалізниця». На підприємстві повідомили, усе з метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків. Йдеться про станції Великий Березний, Жорнава, Єсень, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів та Кольчино. Це призведе до певних економічних втрат, до закриття, до скорочення виробництва, до скорочення продажів. І в кінці кінців призведе до подорожчання в кінцевому варіанті для споживача в першу чергу. У нашому районі за останній час відкрито кілька асфальтних заводів, в тому числі в Буштині, в Тячеві. Тому це рішення, мабуть, не продумане. Тож тячівські районні депутати закликають таке рішення відмінити та сподіваються, що їх почують.